Час на голосування закінчився. Рівно о 20-й годині всі дільниці зачинилися. За словами Олександра Волосянського, виборці, котрі на цей момент ще були на ДВК, встигли проголосувати. Всього на Закарпатті у виборах взяли участь трохи більше 41% громадян. Найгірше голосував 72-й округ з центром у Тячеві. На дільницях цієї ОВК свій вибір зробили всього трохи більше 28% виборців. Найкраще голосував 68-й з центром в Ужгороді. Тут волевиявлення здійснило трохи більше 49% громадян. Високі результати голосування фіксують на спецдільницях. Дільниця номер 210-783 – це СІЗО. І Закарпатська установа виконання покарань, так звана тюрма. Там 100% проголосували. Велика явка по інших спецдільницях, таких лікувальних закладах і так далі. Там близько понад 50% явка, 60-70. За день виборів значних порушень не зафіксовано, але поліція отримувала повідомлення, що школу в селищі Середнє, де знаходиться одна з ДВК 68-го округу, заміновано. Звісно, інформація не підтвердилася і на дільниці продовжили роботу. На місце прибули працівники поліції, інформація не підтвердилася. За даним фактом порушено кримінальні провадження, правова кваліфікація, стаття 259 Кримінального кодексу України, неправдиве повідомлення про замінування об'єкта. Винних у цьому осіб встановлюють. Зокрема, співробітники поліції розслідують і окремі порушення. Чоловік намагався винести із дільниці бюлетень для голосування, вкинувши у скриньку папір звичайний. Його було в цьому викрито, розпочато кримінальне провадження за неправомірне використання виборчого бюлетеню. Також поліцейські склали 2 адміністративні протоколи в Ужгороді. Всього за день виборів правоохоронці отримали 50 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства. Усі внесені до журналу єдиного обліку. Їх поліція перевіряє та продовжує працювати у посиленому режимі до 28 липня.